Вітаю на своєму каналі Ярослав Олійник. Сьогодні в нашому розділі «Події в Палаці культури» до нашого міста приїхав колишній його житель, телеведучий каналу «1+1», шоумен Юра Горбунов. Йдете на концерт Горбунова? Ви на шоу Юри йдете, так? Шановні телеглядачі, залишилось лічені хвилини до виступу нашого односельця, нашого Юри, яке почнеться за кілька хвилин. Наш колектив. Ваші оплески Інна Приходько. Інночка закінчила Київський національний університет культури і мистецтв. Юра, правильно говорити, закінчила Київський національний університет культури і мистецтв. Як ви вже зрозуміли, Інна професійна пародистка. Боже! Боже, який хороший пощечик! Ви часом не з нового роздолу. Інночка, в новому роздолі про Олю Фреймут не жартує. То я тобі так нагадую. Тоді шоу Олі не рекомендує шоу Юри. Так, Інна, заспокойся. Що значить не рекомендує? Інна, приходь, ковача. По праву руку від мене один з кращих стендаперів нашої країни – Максим Кравець. Ви знаєте, жінки дуже дивні. Нещодавно моя дружина мені каже: «Максим, а давай 29 лютого підемо погуляємо». Я кажу: «Галь, того року 29 числа нема». Вона каже: «Тоді давай 30-го». Я думаю, сама пішла в декрет, може би музики на роботі лишила. Хоч на півставки. Максим Кравець! Автори нашого скаженого концерту, люди, які написали такі серіали, як «Останній москаль», «Село на мільйон», саме вони написали найкасовіший фільм, який зібрав рекорди в українських кінотеатрах – «Скажене весілля». Це Микола і Ярослав.
Трагедія у Львівській прокуратурі. В Єгипті пішла на екскурсію по піраміді і не повернулась теща головного прокурора. Таких вінків під пірамідою не було навіть, коли ховали фараона. А ви точно автори-гумористи? У нас навіть справка є. А у вас ще жарти є? Безкоштовних нема. Микола Ярослав, ваші описи. Три друзі, дозвольте представити вам авторів і акторів нашого колективу. Це Юрчик і Богдан. Ласкаво між собою ми їх називаємо дует «Дофіга і трошки». Ну, а зараз уявіть, дві блондинки викликають ліфт. Ліфт! Ліфт! Елевейтор! Ну, ліфт! Святка, а? Ти що, дура? А чо? Ну, на що нам кричати, ви кнопка ж є. Точно! Ліфт! Юрчик і Богдан! Ну що, дорогі друзі, здається, всіх представили, нікого не забули, це шоу Юри. Чорі, хлопці, а ми що, за таксі не розрахувалися? Яке таксі? Це наш новий актор, Арам. Арам? Арам. А ви взагалі в курсі? Я вам тоді нагадаю. В нас україномовне шоу. Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені тоді було. Добре, добре, дякую вам, дякую, дуже гарно. Це прекрасно, що він вивчив нашу мову, але цього замало для нашого шоу. Юрій Джан, 1000 звинений. Понимаєш? Раньше у тебя на сцене была одна звезда, а теперь их на 5 звезд больше. Скажи мне, пожалуйста, еще раз, как тебя звати? Для тебя Арамджан. Арамджан, ласкаво просим в наш коллектив. Вот вміють люди вливатися в коллектив, а не те, що ви, приклад беріть. А тепер нове шоу Юри. Ми вас вітаємо. Тепер вперед, готуватися. Вперед, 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 вперед. Нарешті я сам на сцені. Новий розділ, добрий вечір! Знаєте, ніколи не думав, що буду хвилюватися, коли вийду на цю сцену. От чесно. Нам сказали, будуть гастролі, новий розділ. Знаєте, те, що я народився в новому роздолі, чомусь ніхто ніколи не вірив. Але те, що в мене і в свідоцтві про народження, і в паспорті написано місце народження, Львівська область, місто Новий Розділ, я цим пишався завжди. Тому надзвичайно приємно стояти на цій сцені, і от нещодавно концерт у Львові теж підходять. Скажіть, то правда, що ви ще народили в новому роздолі? Кажу, та правда. Вони відповідають, ну ти диви. А я не розумію, чому не вірять. Ну, так, я виріс в Івано-Франківську, але народився точно в Новому Роздолі, чим надзвичайно пишаюся. І те, що так довго мене не було в цьому місті, я виріс, це була вулиця Леніна, тепер це проспект Шевченка, наскільки я знаю. Я навіть погано пам'ятаю цю квартиру, де ми жили, я тільки питаю, що там були високі стелі. Як мені зараз організатори сказали, що в Новому Роздолі ці будинки з високою стелею – це старі будинки, які першими з'являлися ще тоді, коли всі працювали на сірчаному комбінаті. Ну що, а зараз 2019 рік. Це шоу Юри. Ми раді всіх вас бачити і ми починаємо. Поїхали! Значить так, Моргунов. Горбунов. Не умнічай, ти що саме умний. Ти взагалі до нас откуда приїхав, а? Я? Да. З Прикарпаття. А де це? Ну, це отут, трошки нижче вашого села. Зараз і факультет бандури під угрозою оказався. Ну, Михайло Михайлович, ну я ж до вас серйозно. Ви що думаєте, я просто так приїхав? Я ж в школі вів всі концерти, всі дискотеки. Та я так вмію танцювати, якби ви знали. Та що там казати? Я вів весілля у самого швагра, тітчиної сестри, двоюрідного дядька, голови облдержадміністрації. Це мій наречений Тарас. Гей-гей. Тарас. Оце Тарас? Тарас. Оце Тарас? Що, я Тарасів ніколи не бачив? Який з тебе Тарас? Опанасович. Ананасович. Ти як взагалі в нас опинився, що? Випив з фури з комунами? А звідки ви знаєте? Тату, тату, але
Але ж з якими кавунами? З нашими, херсонськими. Ну ти ж хотів взяти українців. Та я хотів взяти українців. Маєш? Диви. Оце України! Ну. На, читай по списку, що треба взяти, а я буду з полиць брати. Давай. Читаю. Крем для обличчя, маска для обличчя, молочко для обличчя, тонік для обличчя, сироватка для обличчя, денний крем для обличчя, нічний крем для обличчя, крем-полій для обличчя та подарунковий набір Nord Original. Знаєш що, синку? Коли виростеш і будеш вибирати собі жінку, вибирай зі здоровим обличчям. Я люблю тебе, Клава. Гірко! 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 Виходь за мене! Виходь за мене! А кольцо де? Жених! Ти що, вообще? Ні, ти, Сьома, ти бачив це? Та я ж тобі на минулому тижні кольцо приносив! Приносив! А я тобі за нього пляшку дала! Правильно! Маємо спільно нашити майно! Гірко! А ну, закрили свої золоті грамофони! Вона тому і дешевше коштувала там. І отак все життя ви, жінки, наші чоловіки пригнічуєте. Серйозно, я нещодавно повертаюся додому, відкриваю двері, в дверях жінка з каструлею. Каже, ти будеш їсти борщ, чи я собаці виливаю? Мені стало приємно. Мене запитали першого. Що, треба брати на живця. Готовий віддати себе в жертву. Да какой из тебя гей, а? Ты на себя посмотри. Нет, я не могу рисковать таким ценным работникам. Давай, знаешь, что сделай? Я их всех нафиг уволю! Прям все... Ну, ну що ви, Ашоті Караратович, ну не може через одну людину постраждати весь колектив. Ну не по-людськи це. Тетянка, чужок, маю для тебе подарунок. Яйцега! То тобі для голоса! А що в мене не так з голосом? Та то для голосу країни! Тоді не дам! Чуєш, Буценька? Ну? Давай з тобою на телевізорі будемо вести програму. Я вже навіть чинил написав. Хто? Я і Катя на кроваті. Дідьо! Дідьо, взагалі-то я заміжня. Шо, я просто хотів попробувати, як то бути женатим, знаєте? Голосніше! А я просто рішив попробувати, як то бути женатим. Зв'язався з компанією женатих, так, завів собі жінку, ні, вроді там на старті все було нормально. Ми там дивилися серіали, потім турецькі серіали. Потім я якось фінал Ліги Чемпіонів пропустив. А потім, знаєте, народилась дочка, друга дочка. Я навчився заплітати коси. А вже якщо зайшла мова про дружин, то пригадалася класна історія. Знаєте, чим люди, які народилися на Західній Україні, відрізняються від людей, які народилися в Києві і на сході нашої країни? Моя жінка про поливаний понеділок дізналася тільки тоді, коли зі мною одружилася. Тобто 3 роки тому назад. Люди добрі. У нас все дитинство пройшло з поливаним понеділком. Відразу після Великодня, в радянські часи. Ніхто це не забороняв. Ну вони не зовсім то це вітали, але і не забороняли. І от ми якось перший раз разом, вже ми там нічого не скривали наших стосунків, приїхали до Львова на Великдень. Посвятили Пасху в соборі Святого Андрія, все, люди оглядаються, дивляться, і всюди весь день у Львові йдуть оголошення, по радіо висять, написано, завтра на площі ринок поливаний понеділок, приходьте всі. І вона така, слухай, давай лишимося, хоч трошки подивимося. Я кажу, Катя, ти ніколи не бачила, що таке поливаний понеділок. Воно тобі треба. Ми зранку вже випишемося з готелю, сядемо в машину, поїдемо додому. Ні, ну давай ми тільки заїдемо, подивимося одним краєчком, одним оком. Я хоч гляну, ти стільки розповідав, як ви в школі спсикали, куди на одного поливали, як ви на велосипедах, відро води на голову дівчатам виливали. Ну хоч одним оком подивимось. Кажу, ну давай. Вийшли, 10 година ранку, розрахувалися в готелі, склали речі в машину. Ідемо такі двоє, не знаю, хто знає, готель швейцарський, там буквально 2 кроки пам'ятник королю Данилу. І відразу така пряма, я не пам'ятаю, ця вулиця називається, прямо на площу ринок. Там ще такий шлагбаум стоїть. І як? Ну, Галицька, так, приблизно вона.
Коротше, заходимо ми на цю вулицю, а я ж знаю, як це все відбувається. Дивлюся, стоїть така купка малолеток так з краю. І виглядають на людей, поглядають, нічого не видно, ні води, нічого. Вони просто стоять, дивлюся, там десь купка стоїть. Я кепку натягую, ну так осачу ж не сховаюсь вона. Щоб поцьомати в щічку, треба на табуретку стати. Ну і тихенько так нагнувши голову йдемо. І проходимо повз от таку купку малолеток і чую за спиною. То вони. А на вулиці, щоб ви розуміли, градусів, може, 10 тепла. Тобто це ще не літо, це реально холодно, і ми в курточці, і чую, як, ну, а ти ж не будеш тікати, треба ж марку тримати. Чую, як за спиною, думаю, ну, може, в них, бо я там відер не бачив, може, хоча б покружиться якось лояльно. Два відра води, одне на мене, одне на неї. Шу! Дивлюся на осачі, вона так, ну, тепер можемо їхати додому. Ну що, друзі, виходьте! Знаєте, ми так подумали, що от Юра не так часто тут буває, і можливо, вам самим хочеться у нього щось запитати. В смислі? Ні, ну що ж, людям цікаво ж щось з нього запитати. Про нього, про український шоу-бізнес, про українське телебачення, питання з загальноосвітньої школи, програму теж, чи знає він її, тобто ти хочеш, пам'ятає. Щоб я зараз пішов в зал, так, до людей? До людей, а ми будемо чесно відповідати так, як ніби відповів це ти. Тому що ти любиш дуже довго це все розслідувати. Смисли, чекай, люди будуть ставити питання мені, а відповідати? А відповідати буде ми. Тому що це буде не тільки чесно, але й смішно. Ну, ми так стараємо. Отож. Дай Боже, дядь. Привіт. Ну що, добрий вечір. О, слухай, народу, тут зі сцени не всіх, до речі, видно. А тут так прикольно. Привіт, малий. Як тебе звати? Слав. Влад, молодець, Влад. Ну що, в кого є питання? Народ, маєте можливість? Опа. О, є чоловіки. Так, а як так, тихо, бо дядь вже налили, в нього не одне питання, я бачу. Так, іду до вас. О, у вас тут, дивіться, в проходах. А ну, передам вам, а він жінці говорить, і приготуй телефон. Добрий вечір. Привіт. О, привіт, ти що, так по лисі, пам'ятаю тебе в дитинстві подлатив. Звати вас? Мар'ян, нас звати? Тихо, мікрофон не забирай, Мар'ян, ти спокійно, що? Юра, в тебе Катя, в мене Люда. Коли виростеш? Люда, ну встань. Ні, нормально, що ти? Ти не бачив мою Катю. Ти би так само її... Я ж питаю, коли ти виростеш? Ну що, ребята, давайте відповідь. Отже, питання. Микола, Юра, коли ти виростеш? Давайте ви ще раз. Мар'ян? Ти таке питання взяв, Мар'ян? Готові? Коли Юра виросте, просто. Ну, батя, ти стараєшся, я бачу. А можна повторити вопрос так, як він іменно звучав? Спасибо. Це правило правди. Окей. В нього Катя, в мене Люда. Коли він виросте? Повірь, Мар'ян, розмір не головне. Аранчик, дякую тобі, друзі. Хто ще? Іду до вас. Мала, привіт! Як ваші справи? Я приймала в родині. Ви приймали в мене роди? Оце ви? Щось ви дуже молода. Ні, взагалі це класно сказати. Я зараз не виключу, що зараз це мальчик встане і скаже тату. Я теж цього не виключаю. Так, іду. Ще один такий не зовсім патлатий. Іди сюди ближче, бо між рядами не пройду. Вас звати? Олександр. Олександр, ваше питання. Я грав з Парасюком КВН. Чи може Парасюк стати президентом? Дивлячись, якої ноги зарядить. Як правило, з правою заряджає. Так, ще раз звучить питання. Максим, чи може Парасюк стати президентом? Так, в нього буде команда ПЕР. Будете за неї голосувати? Є ще питання. Дівчата, ну що ви сидите? Ну, от бачите? Молодець. Так, іду до вас. Я хочу знати, за кого ви тут голосувати на виборах. Опа! Політична провокація! Можна ще раз? Не так, ще раз питання? Хочу спитати пана Юрія, за кого він буде голосувати на виборах?
Все. Хай тепер думає. А реально, за кого голосувати на виборах? Ви за кого будете голосувати? Не знаю ще. О, бач, малий, а тобі ще не можна голосувати. А ви за кого, дядько, будете голосувати? А ви на якій вулиці живете? Не знаю. Поліція! А ви на якій вулиці живете? Шевченка. Хто ще живе на Шевченка? Підніміть руки. Це та, яка колись була Леніна? Так і я живу, считайте, на тій вулиці. Я там родився, на Леніна. Прикольно. Знаєте, я недавно відновлював свої документи, так от той пологовий будинок, де я народився, не зберіг тих документів, на жаль. Так що, ну що, ви готові? О, Іночка, може ти одягнеш в образ Юлії Володимирівни? Юра, такої підстави не було ще за часів Януковича. Відповідь влаштовує вас? Юр, так відповідай, за кого ти будеш голосувати? Я буду користуватися відповіддю своїх земляків, не знаю. Прийде 31 березня, зайду в кабінку, побуду там сам. Це the secret, да, Юра? О, секрет! Так, ще є питання? Хто ще хоче? Так, за це питання, от за наступне питання, відразу селфі. Ну, є бажаючі? Дівчата! А, молодець. Ми за селфі відразу є питання. Вас звати? Мене звати Аня. Аня. Хочу запитати, коли ви привезете Осадчин на обливний понеділок до Роздолу? Може, я її вдома помию? А є в Роздолі поливаний понеділок, так? Да? Все як має бути? Ми його організуємо. Ну що ви, бродяги, давайте відповідь. Понеділок – це буде яке число в цьому році? 29-те? Прекрасно. Це потім травневі свята, можна до Роздолу на тиждень приїхати. Хто візьме на квартиру двох? Прекрасно. Дорого? Так, хто сказав безплатно? Малейте, не бреши, тебе вижили з цими словами з дому. Це ж приходить додому, каже, я провів Горбунову і Сачу. Мама так, боже, дитина захворіла. Так, звучить питання, уа. Коли привезуть Петю Осадчу до Нового Роздолу на обливний понеділок? Ну та як коли? Після Пасхи? Селфі? Давай. Ну, клас. Ну що, що у нас там за часом? Да? Далі. Хто ще? Хочете ще питання? Ну, селфі. Обіцяю селфі, отак як ми. Селфі? Так в мене консьєржка колись сказала в під'їзді. Давай зроблю з тобою селфі. По телевізору тебе бачу, а так не. Вас звати? Люба. Люба, ваше питання, Люба. У мене таке питання. Що побудував в Новому Роздолі твій батько? Ух ти! Почалося, програма «Жді мене». А ви знаєте що, так? Ну, чесно, я не знаю. Ну, він працював і на залізниці, і будівельником в СБУ. Що він будував? Мені ж тут був рік тільки, як я... ПУ! Це будівельна СУ, строїтельна організація, тоді російською мовою. Ну що? Давайте питання. Що побудував в Новому Роздолі батько Юри? Построїв те, що і тестя, а побудував щасливу сім'ю. Ой, Микола, ой, молодець! Зараз прозвучить правильна відповідь. То що мій батько побудував? Правильна відповідь. Він працював у будівельному управлінні Роздол Спецбуд, будував каналізацію дороги. До сих пір дещо стоїть. Понятно! А тепер станьте, хто побудував ці дороги? Дякую вам, дуже приємно. Знаєте, мої батьки завжди Новий Роздол згадують з великим теплом, тому що це для них була молодість. Мама казала завжди, от уяви собі повне місто молоді. Одна молодь, йдемо на футбол, там грають дві команди, ми всіх знаємо. З коляскою гуляємо по Леніна, всі знають, всі один одного вітаються. Тоді, принаймні так зі слів мами, то був справжній рай. От так. Вулиця Леніна, тепер вулиця Грушевського. Ну, понятно. Більше не говорю. Дякую, дуже приємно. Тут
тут люди хочуть вірш вообще прочитати. Там стоять такі вони. А у вас великі вірші? Ні. Ні? Давайте тоді тут зміться, ми поаплодуємо. Подивіться, як народ підготувався в цьому святі. Я кажу, великий? Ні, один папір з двох сторін списаний. Шановні новорозлічани, давайте від вашого імені, добре, привітаю нашого земляка. Так, у нас сьогодні у Ростові свято для усіх, бо наш Юрій в рідне місто приїхати зміг. Ми пишаємося, вітаємо свого земляка. І добре знаємо, що в артиста доля нелегка. Та знайшов для нас віконце графіку своїм і присутністю своєї радість дав усім. Наша зустріч не остання, ми будемо гадати і дуже просимо ще з Катрусею до нас завітати. Тож, будемо вас чекати до нас знов і знов, а в родині вашій відомо найживе любов. Дай вам Бог щастя і здоров'я. Можна я це собі на пам'ять? Я так і знав, що ця поїздка, вона буде такою особливою. Тому що, коли ти не був в місті, де ти народився, ну, більше 35 років, жодного разу, тільки що дитиною і до своєї хресної приїжджали і так далі. Я знав, що це, знаєте, така особливе відчуття. І от коли ми машиною під'їжджаємо до... Спочатку було така N-розділ написано, а потім уже така синьо-жовта, ця велика новий розділ. Я сьогодні там сфотографувався, виклав в Інстаграм. І, знаєте, от щось є в тому відчутті під назвою «Батьківщина». Ми можемо до цього по-різному ставитися, є місця, де ти виріс, вони теж для тебе є рідними. Де ти живеш, я вже в Києві живу 20 років, але де ти народився, це все-таки якась особлива земля. І так круто, що чомусь так довго не виходило сюди приїхати, а тут тепер не просто в гості, а отак вийти на сцену. І знаєте, що я вам хочу побажати, роздільці? Щоб ми і далі всі пишалися тим, де ми народилися, пам'ятали про свою рідну землю і знали, що... є на світі місце, де ти з'явився на світ. Хоча доля може закинути куди завгодно, але це місце, воно одне єдине. І в нас всіх, в більшості, я думаю, тут присутніх, це новий розділ. Дякую вам, це круто. Доброго дня! Долар росте, а гривня здихає. А вас ТСН позитивом качає. Звертаюся до керівництва країни. Чуєте стогін, це голос країни. Бурштину набила мафія Залуцька. З місця подій Олена. А ТСН, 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 є! А ТСН, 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 є! А ТСН, ТСН, ТСН! Добрий вечір, шановний дорогий Юра і уся команда! Добрий вечір, дорогі новорозлічани! Ми надзвичайно раді вітати вас у цій залі, вітати у нашому місті і у вашому місті, Юра, на вашій малій, маленькій батьківщині. Ну, направду, ми десь тішимося і, напевно, трошки горді з того, що маємо такого крутого земляка. Бо знаємо вас як успішного телеведучого багатьох проєктів «1+1», талановитого актора, коміка, гумориста, шоумена, суддю Ліги сміху. Знаємо як продюсера і заслуженого артиста України. Все вивчили. Все, йду в президенти. Ні, ну ви уявляєте, що з таким переліком, з такими титулами, І це все з нового роздолу. Дякую. Ну, а якщо серйозно, ми дійсно, дозвольте від усієї громади щиро вам подякувати усім за сьогоднішній такий прекрасний суботній вечір, за оті приємні хвилини того такого настрою, тих емоцій, тих жартів, за те, що ви нам подарували таке музичне свято, свято гумору, свято жартів.
побажати вам, щоб ви були здорові, щоб ви мали ще багато творчих ідей, шалених ідей, втілюйте їх в життя. Культивуйте українську мову, слово, пісню, гумор і несіть їх в народ. Даруйте людям ту радість, той гарний настрій і ті незабутні хвилини. А ми ще вас будемо чекати, що ви приїдете до нас. Ми приїдемо обов'язково. То ми віримо. Дякуємо.